Це дворик міської ради Бережан. В підвалі ради знімають перший епізод фільму, каже генеральний продюсер Володимир Філіпов. Польська в'язниця, де буде відбуватися перший епізод нашого фільму. Ну, виходь уже, давай. Це другий фільм Кирило Ша. Запрошуємо на репетицію, запрошуємо. Ви готові? Готові. Весь фільм знятий в Тернопільській області, Кременці та Бережанах, розповів Володимир Філіпов. Так, надягайте на нього наручники. Він українець. Це приквел, це історія про те, хто такий Даніло Червоний, ким він був ще до Другої світової війни. Ця боротьба, вона була не в 39-му році включена, коли совєти сюди зайшли, а ця боротьба за самоідентифікацію нації відбувалася дуже-дуже давно. Олександр Ярмола – засновник козак-рок-гурту «Гайдамаки». Яку роль виконує, не розповів, каже, заборонив продюсер. Для нього це перша роль в кіно. Мені цей герой абсолютно не близький, і він не має бути мені близький. Мене запросили в кіно, і праця в кіно, вона передбачає перевтілення в будь-який образ. Мені дали такі образи, я спромігся, наскільки це є можливо, перевтілитися у цьому фільмі, у свого героя. Ми біля Бережанського військомату. Це одна з локацій фільму. Зараз вона вкрита штучним снігом, її освітлюють. Над зйомками працює понад 60 людей. Микола Береза виконує головну роль Данила Червоного, студента Кременецького ліцею, який став командиром загону Української повстанської армії. Один з, напевно, таких ключових моментів – це людина, якій не байдуже. Небайдуже те, що відбувається на той час в країні. Та? Він, напевно, міг би якось, скажімо, чисто потенційно уявити, що існувати, якось так підлаштовуватися під обставини, під ситуації, які складаються в той час, а це ми беремо 38-39 рік, фактично, на територіально і ми ідентично існуємо, фактично. Ось, і людина, яка пробує щось змінювати. За сценарієм, ця локація – польський поліцейський відділок. Тишина! Тиша? Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.